Президент України Володимир Зеленський відвідав фактично першу лінію фронту – так званий «Нуль». Це Запорізька область, село Роботине. Один із найгарячіших та найважчих напрямків фронту. Про це президент повідомив у своєму телеграм-каналі. Маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити хлопці. Наші воїни на ваших плечах, така складна вирішальна місія відбити ворога і перемогти в цій війні, я вам бажаю цієї перемоги. Він зазначив, що там розташувалася 65-та окрема механізована бригада, яка щохвилини б'ється з ворогом. Володимир Зеленський поспілкувався із захисниками, подякував їм та вручив державні нагороди. Честь бути сьогодні тут, підтримати воїнів і нагородити. На їхніх плечах складна, вирішальна місія – відкинути ворога і захистити Україну. Пишаємося нашими воїнами, дякуємо кожному, зазначив президент України.